Вони не знали один одного особисто, але завдяки співпраці князівські воїни знищили російський Мі-24. Оператори дронів Тетяна і Віктор розповідають, того дня за допомогою цих електронних жуків вишукували у ворожому тилу потенційні мішені для нашої артилерії. Якоїсь миті Тетяна почула гудіння та запеленгувала російський вертоліт, який от-от мав здійснити посадку. Ну, справді не сподівалися побачити, що вони просто настільки близькій доступності стоять там, і що реально можна класно спрацювати по них і знищити. Бачити гелікоптер у нас не новина, ми знаємо, куди вони літають в основному. От по тому напрямку ми їх починали шукати. Координати передали артилеристам. Відпрацювати по цілі треба було якнайшвидше. Дали ціль, дали установки, ми навелися, мій екіпаж. Почали працювати. Нам, як сказали новину, що ми вертольот підбили, то ми такі, боже, вже красота. Загарбники відкрили вогонь у відповідь, та це не зламило наших бійців. Вони не зря стріляли під обстрілом. Познайомилися оператори дронів та артилеристи, які так злагоджено спрацювали вже після виконання операції. Загалом, за даними Генштабу Збройних сил України, за рік повномасштабного вторгнення наші захисники знищили близько 600 рашистських літаків і вертольотів. Даяна Левченко, Валерія Грода, Роман Барашев. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.